Прогноз погоди на неділю, 15 жовтня. Схід сонця 7 година 9 хвилин, захід 18 година 6 хвилин. Місяць у Леві, 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 1,1. В Миколаєві був зафіксований у 1946 році, а найвищий – плюс 23,7 – у 1993 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 жовтня 2017 року в Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер північно-західний від 4 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 66%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день плюс 18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 9, плюс 11 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 17, плюс 19 градусів.